Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента ФСБ, який працював поблизу передової на Донеччині. Ним виявився співробітник регіонального підрозділу акціонерного товариства «Укрзалізниця». Як становило розслідування, навесні цього року російською спецслужбою був дистанційно завербований мешканець Покровського району. За вказівкою Російської Федерації фігурант шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту, де зафіксовано найбільшу кількість боєзіткнень. Передусім ворога цікавили координати опорних пунктів та вогневих позицій українських військ, які обороняють місто. Також через свого агента окупанти сподівалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовують ЗСУ на Східному фронті. Розвідання агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій. Щоб зібрати розвідувальну інформацію, агент об'їжджав місцевість, а також втемно намагався випитувати потрібні йому відомості у своїх колег. Потім він формував агентурний звіт, в якому формував текстовий опис і відображав потенційні цілі на електронних картах. Служба безпеки задокументувала злочинні дії зрадника і затримала його. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.